Зараз у фактах. За добу терористи 126 разів обстріляли позиції наших військових. Найгарячіше біля Дебальцевого. Останні новини з фронту. Доля всієї Європи залежить від України. Світ повинен допомогти нашій державі встояти, переконана Вікторія Нуланд. На Рівненщині отруїлися близько 20 дітей. Санстанція вхопилася за голову, коли отримала результати аналізів. Вітаю! Факти продовжують. Інформаційний ранок середи. В студії Катерина Тарута. Українські військові вчора знищили дві мінометні точки терористів під Докучаєвськом. Дебальцевський плацдарм залишається головною бойовою позицією на карті АТО. За даними групи «Інформаційний спротив», там ведуться бої 5 тактичні і 3 артилерійські групи супротивника. Загалом близько 2,5 тисяч терористів із танками та градами. Після невдалих спроб штурму Троїцького та Світлодарська противник відійшов. Усього за добу бойовики здійснили 126 атак. Вночі обстріляли Щастя, Станицю Луганську, Вільхове, Сокольники, Трьохізбинку та Макар. Зградів поливали Ніжньотепле. На Донецькому напрямку кілька разів відкривали вогонь по Гранітному, Опитному, Пісках, Мар'їнці. Під градами опинилися також Чорнухине та Дебальцеве. Увечері Луганськ знову потрапив під вогонь терористів. За даними з різних джерел, постраждало від 6 до 26 людей. Інформацію уточнюють. Місто Щастя досі без теплопостачання. Напередодні снаряди знову влучили у житлові будинки. Поранено кілька людей. Терористи вдаються до цинічної диверсії. На одному з блокпостів у Мар'їнці вони підірвали машину, начинено вибухівкою. Точна кількість загиблих серед наших військових невідома. Обстріл мирних населених пунктів триває. Розпочинаючи з 22.30 до 0.45 відбулося два бойових зіткнення в районах Піски Водяне та Нового Бахмутівка. Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили. У напрямку Дебальцевого терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майор. До 70-ї річниці визволення концтабору Аушвіц-Біркенау президент України Петро Порошенко разом із представниками 42 країн вшанував пам'ять тих, хто став жертвою Голокосту. Під час зустрічі в Польщі Петро Порошенко нагадав, що з 6 мільйонів євреїв, яких знищили нацисти і їхні союзники, чверть родом із України. Наголосив, завдяки мужності військовослужбовців Першого українського фронту в 1945 році були звільнені в'язні концтабору, яким вдалося уникнути газових камер і крематоріїв. Мільйони українців пліч-о-пліч з іншими народами боролися проти нацизму. Порошенко провів паралелі між подіями 30-х років і сьогоденням нашої країни, діями агресора і тероризмом на території України. Також подякував світовій спільноті за підтримку. Засвоїти уроки історії – обов'язок сучасних політиків перед теперішнім і прийдешнім поколіннями. Отож, закликаю весь світ не допустити повторення трагічних подій. Маємо не лише пам'ятати про безневинні жертви минулого, але й думати, як не допустити повторення трагедії подібних Холокосту і всій Другій світовій війні. Єдиним фронтом протистояти новому імперському божевіллю, новим претензіям на панування в Європі. Доля всієї Європи залежить від розвитку подій в Україні, переконана помічниця держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. Міжнародна спільнота має допомогти Україні щонайменше заморозити бойові дії на нинішній лінії фронту. Та краще, каже пані Нуланд, закрити кордон, поки не викорінять причину нинішніх проблем, а це зовнішнє втручання. Вікторія Нуланд вважає, потрібно працювати, щоб наблизити мудріші та безпечніші часи, коли Росія почне співпрацювати з Європою і вбачатиме свою силу не у зброї та здатності залякувати, а в своєму народі, ідеях та інноваціях. Чи настануть ці часи, залежить нині від подій в Україні. Ми всі знаємо, що сьогодні саме від України залежить, чи зростатиме вся Європа вільна і мирна, чи буде повалена. Українська лінія фронту у війні за свободу – це і наша лінія фронту. Про ситуацію на цій лінії фронту говоритимуть сьогодні в Єврокомісії, яка близько 14-ї за Києвом збереться на спеціальне засідання у Брюсселі. Верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні та єврокомісар з питань розширення і політики сусідства Йоганнес Хан розкажуть про перебіг російсько-українського конфлікту. Зібрання Єврокомісії проводять у переддень позачергового засідання Ради Європи на рівні міністрів закордонних справ країн ЄС, де серед іншого говоритимуть про нові обмеження стосовно Росії.
Наступна грошова підтримка України Міжнародним валютним фондом буде суттєвішою, тривалішою, ніж нинішня програма. Це підтвердила напередодні директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард, яка перебуває з візитом у Руанді. Головні умови надання коштів – погодження раніше структурні, економічні та фіскальні реформи в Україні. Нагадаю, переговори про нову допомогу тривають. Міністр фінансів України Наталія Яриська каже, що перемовини завершаться до п'ятниці. Сьогодні вона також зустрінеться в Києві з міністром фінансів Сполучених Штатів Джеком Лью. Чергова програма МВФ дасть Україні можливість отримати додаткове фінансування від Сполучених Штатів та Євросоюзу. Тож заява пані Лагард вселяє оптимізм. Щодо України, скажу лише, що нова фінансова допомога буде інтенсивнішою, ніж фінансування попередньої програми, ухваленої торік у квітні. Вона передбачала виділення Міжнародним валютним фондом 17 мільярдів доларів. Сьогодні у студії фактів народний депутат України Микола Томенко. Доброго ранку, Микола Володимировичу. Вчора Верховна Рада прийняла... визнала Росію країною-агресором. Скажіть, яке це рішення матиме наслідки? Я думаю, що, звичайно, принципове міжнародне значення це має, оскільки завжди, як ви знаєте, піднімалося питання ситуації на Сході, і завжди Росія намагалася перевести це в площину, що в Україні, мовляв, іде громадянська війна, Росія тут не має жодного відношення, і будь-які спроби довести те, що без фінансування, без озброєння, без найманців, без жорсткої координації, навіть на рівні політичних діячів, війни б на Сході не було ніколи. Тому я думаю, що, можливо, з запізненням, але Верховна Рада зробила правильне рішення, це допомагає і президенту, і дипломатам, які ведуть сьогодні переговори, які вибудовують системну антипутінську коаліцію, пояснити, що насправді це спроба військового захоплення з боку Росії Україною, а не, скажімо, якісь конфлікти між регіонами України. Тому я думаю, що виходячи з такої диспозиції, Росія – агресор, значить ми мусимо перебудовувати і систему наших відносин не лише і вимог міжнародного середовища, а, звичайно, і всередині України. Треба думати, як тут нам працювати, як діяти, починаючи від того, що забулася ніби така симпатична ідея, але виглядає, що вона, напевно, виборча піар-ідея, значить, про так звану стіну. Ну, якщо агресор, то, очевидно, треба сьогодні нарешті закрити кордон, чітко визначити те, як ми охороняємо територію України. Бо під час виборів так багато говорили, не знаю, скільки грошей там крали на тій стіні, але якщо урядом заявлено, що стіна будується, то її треба будувати або сказати, що ми це не зробили. Тобто сьогодні, мені здається, перекриття кордону, виходячи з цієї позиції, номер один. Напевно, треба сказати правду і про ситуацію з армією. Я абсолютно переконаний, що на тимчасовий період, можливо, ідея мобілізації чи часткової мобілізації ефективна. Але, напевне, треба сказати, що без контрактної професійної армії нам надзвичайно тяжко буде захищати Україну. Виглядає, що вона ніби з першого погляду дорожча ідея. Але так, як оце хаотичне фінансування сьогодні відбувається, краще системно інвестувати в людей, для яких військове – це професія, вибудувати нормальну стратегію того, якою повинна бути сучасна українська армія. І тоді нам буде легше захищати кордони. Тобто, я думаю, що оце серйозне визначення підказує нам не дрібні тактичні кроки, а серйозні стратегічні кроки захищати Україну, як діяти. А яке це рішення може мати гуманітарні та інформаційні наслідки? Я думаю, нам, звичайно, треба з значною мірою перебудовувати і нашу інформаційну політику. Сьогодні цілком очевидно, що канали мусять редагувати свою політику, і це не лише в частині, ну, якби, давньої дискусії про серіали. Я теж автор одного з проєктів і вважаю, що ми повинні в частині там, де антиукраїнська риторика, де пропаганда російської армії і так далі, щоб робити все, щоб такі серіали залишили українське телебачення. Але це не означає, що ми повинні, ну, там, впливати на якийсь інший контент, якщо він має який гуманітарний якийсь зміст. Але тут я боюся, щоб під шумок війни
не виникла ситуація, коли в уряді прихильники є певних олігархічних груп, які говорять, що ну давайте ми заберемо там пару каналів, значить, поки війна, і передамо там братнім олігархам. Від небратніх олігархів до братніх олігархів. Тому я відстоюю позицію в Верховній Раді наступну. Значить, якщо ми робимо жорсткий контроль над телебаченням, ми повинні дуже чітко розписати, як це відбувається. І ми європейська країна, хоч і воююча країна, на жаль, тому ми не можемо без судового рішення забрати ліцензію, там, в СТВ чи ще якогось каналу. Це бред. Тобто є процедура чітка. Ви щось порушили, попередження, не виконали друге попередження, і потім в судовому порядку це визначається. Бо зараз носяться в повітрі ідея така, що треба деякі канали, значить, підкоротіть, забрати собі, і тоді ми у вас забираємо ліцензію, а ви судіться хоч 3 роки. Тому я повинен сказати, що настрій в парламенті такий, що от перерозподіл медіаринку під егідою захисту такого рапатріотизму не повинен бути. Я думаю, що сьогодні треба більше говорити про не в кого забрати канали, а як змінити зміст телебачення. І отут я вважаю, що максимально повинна держава це робити, щоб стимулювати український контент, українські серіали, українські документальні фільми, значить, там спортивні програми, те, що було забрано в останній період. Це держава повинна зробити крок назустріч телебаченню і сказати, друзі, ми всіляко стимулюємо того, щоб появився український і європейський телесвіт, а не просто ввести риторику про те, що ми будемо закривати, або справа ж не в тому, що закривати. Це зрозуміло, що якщо у вас забирають ліцензію, то це означає, що цей канал хоче купити хтось інший. Тому мені здається, що тут зловживання війною недоречне. Ну, треба говорити про те, як робити інформаційну політику, яка б захищала Україну, як робити армію, яка б захищала Україну. Тоді ми впевнені, що це будемо почувати. Президент Порошенко днями дозволив люстрованим генералам повернутися на службу. Яка причина? Ну, дивіться, процедуру, яку ми ухвалили, вона доволі складна і було багато дискусій. Першу версію, яку нам запропонували вчора на засіданні Верховної Ради, це те, що за поданням міністра внутрішніх справ, міністра оборони, голови Служби безпеки, там і ще когось, ми розглядаємо можливість зняття, так мовити, цього клейма люстрованості і повернення на службу. Тобто президент приймає остаточне рішення. І ми зняли, наприклад, Міністерство внутрішніх справ, ну до чого тут міліція, значить, до війни. Тим більше я вам скажу, що до сих пір є заступники міністра внутрішніх справ, які, чесно кажучи, і до корупції причетні, і до під люстрацію давно повинні бути прийшли. І багато, до речі, простих міліціонерів про це говорять, що попри риторику, що в нас буде скоро міліція, значить, чесно і справедливо, хабарі як брали, так і беруть від села до Києва. Тому МВД ми зняли. Мова йде лише про офіцерський або генеральський склад тих, хто воюють. Це стосується прикордонників, бо, на жаль, прикордонники попали, вони, яким боком вони до Януковича і до цього мають відношення, бо вони були в системі КДБ, мовляв, і їх люстрували. У нас немає взагалі серйозних керівників, не люстрованих на рівні прикордонників. Тому президент може, як виключення, дозволити вам займати посаду, наприклад, в Генеральному штабі, якщо ви не причетні до жодних злочинів, корупційні дії і так далі, і ви воюєте в зоні АТО. Я думаю, що це дасть можливість сьогодні оновити Генеральний штаб, оновити керівництво військових підрозділів і чітко вибудувати стратегію нашого захисту України. До речі, ще один момент, який забув сказати, дуже важливий в контексті і агресії, я думаю, що нам від світу треба? Крім того, що чітка позиція, як у системі антипутінської коаліції. Фінансова допомога, це не таємниця. Нам треба допомога зброї. Нам треба чесно сказати, щоб на сучасної зброї нам дуже важко буде виграти. Чому я проти того, то от мобілізація, давайте збільшимо ще 60 тисяч людей. Ну ми ж не живою силою воюємо, ми в 21 столітті. Я в Афганістані був, і ще в Афганістані ми говорили про надсучасну техніку, щоб не було втрати великих людей. Ми без надсучасної технікою не будемо певно себе почувати. Визнання Росії агресором дає можливість нам сказати, друзі, вибачте, значить, ми чекаємо від вас зброю. Зброю, яка дасть можливість максимально захистити людей, не витрачати живу силу, а перемагати. Тому рішення Верховної Ради, я думаю, що надзвичайно важливі, хоч і запізнілі. Єдине, що тепер попунктно їх треба виконати і проконтролювати. Дуже дякую. У нас в студії був народний депутат Верховної Ради Микола Томенко. Дякую, що завітали.
На Рівненщині 20 жителів села Оженин, більшість із яких малі діти, потрапили на лікарняні ліжка з гострою інфекцією. В санстанції з'ясували, всі отруїлися питною водою із центрального водогону. Тож постачання живильної вологи у селі припинили, її доводиться привозити з інших свердловин. А комунальники тим часом виправдовуються, труби старі, захаращені, тому воду могли потрапити на чистоти. Детальніше у нашому сюжеті. 20 жителів села Оженин на Рівненщині, 17 із яких діти, отруїлися питною водою. На лікарняні ліжка потрапили з однаковими симптомами – висока температура, нудота та різкий біль у животі. Наймолодші пацієнтці лише півроку. Більшість госпіталізували у стані середньої тяжкості. Перші два дні така була хвора, навіть на руки її не могла взяти, вона так плакала. Я її вже лікували, їй то вже її краще. А вчора вже чоловік цю привіз. Каже, що так само рве і понос, і температура. Незрозуміла недуга почала вкладати людей на лікарняні ліжка ще 20 січня. Нині в інфекційному відділенні 7 дітей та один дорослий, усі з одного села. Проводиться дезінтоксикаційна терапія, довенно-крапельно вводяться розчині, враховуючи, що діти зневоднені, деякі відмовляються вже від їжі із-за того, що була нудота, блювота. Загрози їхньому життю на даний момент немає. Санстанція одразу взяла проби з центрального водогону та криниць. Після обстеження системи водопостачання лікарі за голову взялися. Результат аналізу вказав на цілий букет небезпечних організмів. Мав місце водний шлях передачі. Вода забруднена бактеріально і забруднена вірусами. Робоча комісія бачила, як безпосередньо на водопроводі розміщувались гноївки, поблизу вигріба, інші джерела забруднення ґрунту. Централізовану подачу води в селі призупинили. Людям розвозять по 3 тонни питної води щодня з сусідньої свердловини. Садочки та школи на карантині. Десь є порив, коли ми, тому що у нас вода почасово подається, так? А в 11 вечора ми воду перекриваємо, і вона починає збігати. А коли вона збігає, вона десь щось затягнула в себе. В трубопровід, водопровід щось затягнув, якусь нечистоту. Оказується, що тому десь там є самовільні врізки. Самовільні врізки, і вони не заварили так, як треба. Комунальники додають, труби старі й діряві, тому у воду могли потрапити нечистоти. Нині лагодять систему, очищують воду. Днями централізоване постачання обіцяють відновити. Тим часом інфікованих може бути й більше, тож медики обходять селян, аби вчасно виявити можливих хворих. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Маленьке село на кордоні з Росією позбулося енергетичної залежності від східного сусіда. Усі соціальні об'єкти села Веселе, що на Харківщині, тепер опалюють без російського газу. У хід йде все – пелети, дрова і навіть лушпиння від насіння. Аби заощаджувати тепло, у школах і садочках встановили нові вікна та батареї, а на вуличних ліхтарях замінили звичайні лампочки на економічні. В планах селян – підкорити сонячну та повітряну енергію. До кордону з Росією тут рукою подати, а від кепського характеру східного сусіда в селі Веселе більше не залежить. Тут майже відмовилися від російського газу. Твердопаливний котел тут з'явився кілька місяців тому. Спалювати в ньому можна не тільки спеціальні пелети, а й дрова та навіть лушпиня від насіння. Місцевий котельник Руслан каже, вперше за кілька років йому вдалося досягти температури води на виході у трубах 50 градусів. Раз в 40 хвилин, раз в час, відер по 6 от даних брикетів приходиться підбросити. В сутки уходить тона 300. Поки від котельні гріються школярі, дітлахи в садочку та працівники сільради. У подальшому на альтернативне паливо планують перевести всі соціальні об'єкти. Адже проєкт виявився не тільки патріотичним, обладнання вітчизняне, а й економічно вигідним. Тепло вироблюємо після зжигання газу на 25% дорожче, ніж тепло, яке ми отримуємо на пелетах. В нинішніх умовах, коли є бюджет, от зараз приймається, це дуже суттєво. Перевагу відчули всі, особливо школярі. У місцевій школі це перша зима за останні роки, коли діти можуть сидіти на уроках без верхнього одягу. У школі до заощадження тепла долучилися і батьки учнів. Зібрали гроші, попросили допомоги з місцевих бюджетів та замінили вікна, батареї. У класах встановили енергоощадні лампи. У нас дуже теплі батареї. У нас тепло, затишно, порівнюючи з минулим роком.
Традиційні лампи на головній вулиці села замінили на енергоощадні LED-ліхтарі, що споживають вдвічі менше електроенергії. На цій ділянці раніше постійно траплялися ДТП. Тепер дорога освітлюється всю ніч, аварій практично немає. Проект з енергозбереження – міжнародна ініціатива. Левову частку фінансують американські та європейські інвестори-волонтери. Веселе хочуть зробити подібним на німецьке село Фельдхайм, яке є зразком енергоефективності у світі. Наступний крок – облаштування фельдшерського пункту тепловим насосом. Це спеціальне обладнання, яке забирає воду, яка нагріта під землею, за рахунок теплової енергії землі, що зберігається у земній корі, і додає цю енергію до звичайної системи опалення, яка потім циркулюється вже у мережі об'єкту, який опалюється. Мріють побудувати невеличку електростанцію, яка буде переробляти сонячну або повітряну енергію, кажуть у Веселому. Електроенергію хочуть подавати на потреби села, а може навіть і продавати. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, «Факти ICTV». Далі у фактах – огляд вітчизняної преси. У Миргороді поховали 52-річного добровольця батальйону «Айдар» Сергія Ніконенка. Боєць із позивним «Сивий» спершу був коригувальником вогню, потім розвідником. Воював безстрашно, завдяки йому батальйон знищив багато ворогів. За голову Сергія терористи давали майже півмільйона доларів. Побратими з «Айдара» любили ходити з «Сивим» у розвідку, адже з кожної операції всі поверталися живими. Справу батька на фронті продовжить його 21-річна донька Богдана, пишуть «Факти». Комунальні платежі за трикімнатну квартиру в Україні становлять близько 60 євро на місяць. Це десь у 4 рази менше, ніж у Західній Європі. Близько 100 мільярдів гривень щороку доплачує держава, компенсуючи різницю між реальною вартістю енергоносіїв та низькими тарифами для населення. Тож вітчизняні виробники тепла і постачальники газу зазвичай заробляють навіть більше, ніж їхні колеги в країнах ЄС. На завищеному споживанні газу, неякісному ремонті та обслуговуванні мереж. І модернізація їм невигідна, адже скоротить прибутки в рази. Як припинити гріти повітря, розбирався «Фокус». Анастасія Феченко, «Факти», ICTV. Звичайний шоколад не лише смачний, а й дуже корисний. Такого висновку дійшли медики Каліфорнійського університету. Кардіологи радять замінити шоколадом ранкову каву. Лише 40 грамів на день покращить тиск, а також знизить ризик утворення тромбів і закупорки судин. Крім того, сучасні дослідники вважають, шоколад покращує настрій та допомагає зняти стрес. Завдяки йому людина почувається бадьоро, а це підвищує працездатність. Але як і будь-яким продуктом, зловживати шоколадом не варто. Далі у фактах новини спорту продовжить мій колега Андрій Ковальський. Привіт, Андрій. Доброго ранку, Катю. Футбол, звісно, про футбол піде мова. Надзвичайно активно проводять міжсезоння гравці українських футбольних клубів. Дніпро зіграв перший товариський матч на своїх іспанських зборах. Щоправда, ці збори можуть стати останніми для Євгена Коноплянки у складі Дніпра. Річ у тім, що італійська Рома ніяк не полишає надії, так і підписати контракт з гравцем збірної України. Переговори начебто вже вийшли на фінішну пряму, і буквально за день-два Євген може вилетіти до столиці Італії. А тим часом Коноплянка грав на зборах Марбелі в товариському матчі проти польської Легії і був одним із найактивніших на полі. Спочатку він вивів на ударну позицію Зозулю, але той не поцілив. А на 25-й хвилині пас Коноплянки на гол перетворив Дуглас. Були спроби і в самого Євгена відзначитися, але більше в цій грі Дніпро не забивав. А от поляки зуміли не тільки відігратися, а ще й перемогти. У першому таймі вони зрівняли рахунок, а після перерви закріпили свою перевагу 2-1. Там же у Марбелі займається і «Динамо Київ». Напередодні команда Сергія Риброва теж провела вже п'ятий товариський матч проти південно-корейського клубу «Сувон Самсунг Блу Вінгс». Тренерський штаб дав більше пограти футболістам, які формували кістця команди у першій частині сезону. Не було тільки Джермена Лейнса, у нього невеличка травма. Динамівці володіли ініціативою, але ніяк не могли втілити її в цифри на табло. І лише коли на полі з'явилися молоді гравці не ближчого резерву, ситуація змінилася. На 68-й хвилині свій перший гол у футболці «Динамо» забив Сергій М'якушко, який початок сезону провів у Верлі. Потім могли забивати ще Ігор Харатін та Лукаш Теодорчик. 1-0 – перемога «Динамо». Наступний поєдинок «Динамо» зіграє вже сьогодні проти іспанського клубу «Альхесірас». Донецький «Шахтар» напередодні повернувся додому з Бразилії, де тривали перші збори. До Києва прилетіли всі гравці, окрім бразильців. Їм Мірчело Ческо дав 2 дні додаткові для відпочинку на батьківщині. Втім, можуть так і не повернутися до України Дуглас Коста і Луїс Адріано. Вони хочуть залишити «Шахтар», тож нині тривають переговори і клуби намагаються узгодити фінансову сторону угоди. Зокрема, Коста хоче бачити в себе лондонський «Челсі», і начебто навіть сума у 32 мільйони євро не переконала поки що керівництво «Шахтаря» відпустити футболіста. За бразильця
направлять 45 мільйонів. Луїс Адріано теж хоче купити італійська Рома. Пропозиція 2 мільйони за оренду на півроку і ще 8 за трансфер улітку. Лондонський Челсі став першим фіналістом Кубка англійської ліги. Напередодні команда Мауріньо переграла Ліверпуль 1-0. Основний час закінчився без голів і лише на 94-й хвилині перемогу аристократам приніс Браніслав Іванович. В іншому півфіналі сьогодні грають Шеффілд Юнайтед і Тоттенхем Хотспур, який виграв перший матч 1-0. Сьогодні продовжаться поєдинки в іспанському Кубку Короля. В другому півфіналі зустрічаються Барселона та мадридський Атлетико. Перший матч виграли каталонці 1-0. Австралія та Південна Корея розіграють футбольний кубок Азії. Австралійці проклали собі дорогу до фіналу перемоги над збірною Об'єднаних Арабських Еміратів. Все вирішилося у перші 15 хвилин зустрічі. Вже на третій хвилині м'яч влетів у ворота південнокорейців. Навіс із кутового Масімо Луонго головою замкнув Трент Сайнсбурі. За кілька хвилин суперники огризнулися гострим випадом, але одразу ж пропустили ще один гол. На 14-й хвилині в штрафному майданчику Еміратів виникла пожежа, і Джейсон Девідсон таки зумів вколотити м'яч у ворота. 2-0. Більше в цьому поєдинку голів не було. Фінал відбудеться в суботу. В Запоріжжі стартував чемпіонат України з легкої атлетики в приміщенні. Попри те, що змагання мають статус командних, саме особисті показники атлетів є вирішальними у відборі до збірної України на зимовий чемпіонат Європи. Континентальна першість стартує на початку березня в Чехії. У перший день командного чемпіонату України фактично гарантували собі місце у збірні наші спринтерки Леся Повх та Наталія Погребняк. У їхній дуелі у фіналі забігу на 60 метрів швидшою виявилася представниця Харкова – 7,21 секунди. Це на даний момент мій особистий рекорд, тому я дуже довольна своїм результатом. Сьогодні біжала дуже прилична компанія. Леся Повх – це його коронна дистанція, заставила біжати мене швидко. А ось на старті бігу на 60 метрів з бар'єрами зовсім неочікувано з'явилася Ганна Касьянова, яку більше знають за дівочим прізвищем Мельниченко. Причому сюрпризом це стало навіть для самої чемпіонки світу з багатоборства. Буквально за 3 дні узнала, що я побігу ці бар'єри. Немного була удивлена, тому що ми зараз знаходимося в такій загрузці дуже хорошій. Поставили перед собою задачу підняти силові показателі в штанги, тому у мене буквально неділю назад була дуже сильна тренування. Однак навіть несподіване рішення тренера продемонструвало, що Ганна сильна не лише виключно у своєму виді. Касьянова прийшла на фініш 60-метрівки з бар'єрами другою, поступившись лише 0,03 вінничанці Олені Яновській. А ось у рідному для Касьянової багатоборстві не було рівних Анастасії Мохнюк. Вона не просто виграла змагання з перевагою над найближчою опоненткою понад 700 очок. Мохнюк встановила світовий рекорд сезону – 4707 балів. В командному заліку після першого дня чемпіонату перше місце тримає збірна Дніпропетровщини. 3 пункти їй програють представники Харківщини. В'ячеслав Цимбалюк, «Факти», ICTV. Томаш Бердих перервав найдовшу програшну серію в турі ATP. Чех ніяк не міг здолати Рафаеля Надаля. Всі 17 попередніх зустрічей неодмінно вигравав іспанець, але у півфіналі Australian Open історія переписалася. Тривожний дзвіночок для Надаля пролунав іще в першому сеті. Він віддав першу партію, а такого не було в останніх 7 зустрічах суперників. Далі більше. Бердих нарощував перевагу і взяв другий сет 6-0. Надаль схаменувся лише після цього, але запізно. Останній сет він таки вичавив і виграв 7-6, другий вийшов у півфінал Australian Open, де зустрінеться із Енді Марі. У жінок визначилися всі півфіналістки цього турніру, причому в одному півфіналі з'їдуться росіянки, а в іншому – американки. Марія Шарапова обіграла Ежені Бушар з Канади, і Катерина Макарова здалася Сімоні Халеп з Румунії. Цікава ситуація в іншому дуеті. Серена Вільямс гратиме із тенісисткою, яка здолала її сестру – Венус. Несіяна 19-річна Медісон Кейс, яку нині тренує легендарна Лінсі Девенпорт, сенсаційно обіграла Венеру. А от Серена Вільямс виглядає нині непереможною. Перша ракетка турніру просто не помітила на корті Домініку Цибулькову двічі по 6-2. Що ж, у мене все про спорт. Наступний випуск «Фактів» дивіться о 12:45. Ще більше новин на нашому сайті ICTV.ua. На все добре. І гарного вам ранку.